Олексій Горбунов. Народився в місті Києві. Його дитинство пройшло на масиві Русанівка. Кар'єра почалася у 1984 році. Відомий завдяки участі у таких проєктах, як «Каменська», «Курсанти», «Лінії долі», «Шерлок Холмс» та інших. Після анексії Криму у 2014 році зайняв активну позицію і покинув державу терориста. Я з 14-го року поїхав, мені все зрозуміло було, да, я про це не афішував, не казав, тому що в мене контракти ще лишалися, які я закрив. І там багато не зіграв, не отримав гроші, вони ж люблять казати, гроші, ти заробляв гроші. Наступне ім'я, як і минулого разу, досить сильно мене здивувало, адже я до певного моменту навіть не підозрював, що цей актор також українець.